Катерина Чудик – найстарша жителька своєї громади. 5 березня їй має виповнитися 102 роки. Має 5 внуків та 10 правнуків. Юлія Чудик – одна із найстарших правнуків. Ось друга правнучка. Час від часу за нагоди приїжджаю за нею. Люблю слухати, як вона розказує якісь історії за часів Другої світової війни. Катерина Чудик розповідає, народилася у селі Озерна. У 1942 році її одну виселили до Австрії на примусові роботи. Сапором, мараболі, кукурудзу садила, бо дуже кукурудза сиродила. То вся моя робота була. Господаря забрали на війну. Ну, господиня була, дітей там не було. У 28 років Катерина одружилася із чоловіком Антоном та приїхала до Козлова. Разом вони прожили 45 років. В Озерні родився, я народилася і брат народився, а тут вже сестра народилася в 60-му році. Тато робив колгоспі так само, спочатку трактористом, а потім пішов на спірзавод. У нас є спірзавод, і він пішов на роботу на спірзавод. А мама робила в ланці в колгоспі, на буряках. Володимира Кріль каже, окрім роботи в колгоспі, мама займалася випічкою, а батько виготовляв меблі для дому. Всі діти, які сусідські, всі до нас приходили, бо бабця нажарила пампухів і приходили до нас. Тато робив ті бамбетлі, він не так сіросували, так як дивани розкладаються, так ті бамбетлі сіросували. І стелилася солома, і там замість не було матрасів, а солома се стелила. І тоді стелила полотнина. Діти навіть ми спали там. Катерина Чудик ділиться, її секрет довголіття – молитва. Сонце обіцяв прийти на день народження моя, молюся і не молитва тримаю. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.